України та світу дізнатись в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Турецькі зустрічі. Президент Порошенко у Стамбулі, які заяви вже прозвучали. Вбивча доза алкоголю. У Рівному п'яний водій збив школярів. Дівчина загинула. Удар по Тегерану. У США запровадили санкції проти Ірану, що тепер загрожує країнам, які захочуть купити там нафту. Смертельне ДТП у Рівному. П'яний водій збив двох школярів. Дівчинка загинула на місці. Хлопець зараз у лікарні у тяжкому стані. Доки поліцейські оформляли аварію, керманич просто заснув у патрульному пріусі. Усі обставини трагедії з'ясовували наші кореспонденти. Аварія сталася у п'ятницю на вулиці Севастопольській у Рівному. О 19-й годині хлопець і дівчина поверталися від репетитора. Однак додому школярі не дійшли. Їх збила машина. Спочатку стукнуло, потім тормоза. Свідки кажуть, діти йшли проїжджою частиною. Тротуарів на цій вулиці немає. Люди скаржаться, тут часто ганяють водії. Пряма дорога розганяється до 100 кілометрів. У результаті ДТП Діана загинула на місці. Їй було 16 років. Її однолітку вдалося вижити. Водій, який збив дітей, одразу після трагедії заснув у патрульному пріусі. Чоловік навіть не усвідомив, що накоїв. Алкоголь у його крові зашкалював. Шановний, знаєте, що сталося? Знаєте, що сталося чи ні? Да. Відповідно до медичного освідування, водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. Алкотестер показав 2,75 проміле. За життя влади тепер борються лікарі. Хлопець у нейрохірургічному відділенні в палаті інтенсивної терапії. Прогнозів щодо його стану медики наразі не дають. Стан пацієнта важкий, знаходиться на апараті штучної вентиляції легень. Загроза життю залишається. Травма пов'язана з ураженням як і центральної нервової системи, і також органів грудної клітини. Діана та Влад – учні обласного ліцею, 11-класники. У навчальному закладі оголосили траур за загиблою. У холі ліцею – фото дівчини з чорною стрічкою, біля нього квіти та лампадка. За життя хлопця молиться увесь колектив та однокласники. Діана – надзвичайно талановита дівчинка, надзвичайно талановита. І буквально вчора нелюд, я, пробачте, по-іншому не можу сказати, забрав життя цієї дівчинки. Як Влад бореться сьогодні за життя, ми молимося за нього. А Діанка лишився нестанцьований танець, тому що саме із Владом вони готували на осінній бал свій конкурсний танець. У поліції кажуть, що водія затримали і не мають наміру відпускати з-під варти. За смертельну аварію, скоєну в нетверезому стані, чоловік може потрапити за грати на 8 років. Чоловіка одразу затримали, йому вже повідомили про підозру в вчиненні злочину. Обиратимуть запобіжний захід водієві завтра. Цього ж дня у Рівному поховають загиблу школярку. Владові необхідна операція. Місцевий клуб єдиноборств, де займався хлопець, оголосив про збір коштів для його лікування. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Рівне. А у Дніпрі суд відпустив під домашній арешт чоловіка, який на пішохідному переході насмерть збив дівчинку. Нагадаю, трагедія сталася 2 місяці тому. 34-річний водій вбив дитину і, не зупинившись, поїхав додому знищувати докази. Досудове розслідування завершилося. Матеріали справи готують передати в суд. Батьки загиблої дівчинки подали апеляцію і вимагатимуть максимального покарання. Але вони бояться, що водій взагалі уникне покарання. На Донбасі бойовики 22 рази порушили режим тиші. Неподалік Широкиного вороги вели прицільний вогонь із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Ситуація ускладнилася і в районі Красногорівки та Мар'їнки. Наша знімальна група просто посеред дня потрапила під обстріл. Подробиці далі. Щойно прибуваємо на позицію, поруч пролітає куля великого калібру ворожого снайпера. 12-та година дня. З 10 по 15. Він періодично прострілював наші позиції, позиції Тризуба і наші позиції. Це зараз чим далі, тим більш частіше воно трапляється все. Згодом ще один постріл, а після ворог відкриває вогонь з кулемета. Нашим солдатам доводиться відповідати, аби противник не спробував здійснити вилазку.
Ні, це вже наша. Все, ми поняли. Накриває снайпер? Ну, походу, да, питаюся. Все просматривається, зеленка упала. Він все прекрасно бачить. Бій триває близько 10 хвилин. Наші бійці намагаються придушити ворожого снайпера. Біжимо в укриття. ДШК. Оп, ответка. Тільки-но снайпер попрацював по наших позиціях, доводиться так ховатися в траншеях, оскільки дуже висока небезпека. Наші вимушені відкрити зворотній вогонь у відповідь. Снайпер сработав буквально минут 15 назад. Німножко проучити, що треба. Більше не стріляв. Нарешті противник замовкає, отримавши відсіч. Такими нападами ворог, зокрема, намагається завадити об'єднаним силам укріплятися в цьому районі. Зі стрілецької зброї та гранатометів наші солдати кажуть, дійшло вже до мінометних обстрілів з того боку. Працює 12,7 із утесом, там, тому що вони прицельно працюють. І, виходить, підключився ГС. А от було пару днів назад, я 3-4 десь так, по нам взагалі 82 є. Ми зараз, як вже виходить, як в тюрму, от ходимо, у нас воно видно, так само їх видно, і вони по нам працюють кожен день. Снайпер – це взагалі це нормально. З боку окупованої Старомихайлівки, що на околиці Донецька, противник нарощує сили. Те, що ми бачимо в оптику, то російська форма на всіх жабах. На нашій передовій зазначають, з тієї сторони підійшов дуже небезпечний та підступний ворог, який має характерну російську тактику ведення бою, опробувану на Північному Кавказі. Тим часом по нашому сусідньому підрозділі противник починає гатити із крупнокаліберної артилерії. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер» з Донецької області. Миротворчу місію на Донбасі та економічне співробітництво обговорював президент України з турецьким лідером під час свого візиту до Стамбула. Провів тут Петро Порошенко іще низку важливих зустрічей. Детальніше розкаже Ірина Баглай. Після годинної зустрічі тет-а-тет на фонарі президент Петро Порошенко і Вселенський Патріарх виходять до делегації. У тиші підписують документ. Це угода про співробітництво Вселенського патріархату і України. Технічний документ по утворенню автокефальної православної церкви в Україні. Вдруге за рік президент Порошенко зустрічається із Вселенським патріархом Варфоломієм і вже вп'яте з президентом Турецької республіки Реджепом Таїпом Ердоганом. У глав держав на столі теж низка документів на підпис. Вітчизняний «Укроборонпром» підписав меморандум про домовленості із управлінням військово-оборонного комплексу Туреччини. На столі і спільна заява з підписами президентів. До кінця року обидва ставлять за мету підписати угоду про зону вільної торгівлі і досягти товарообігу в 10 мільярдів доларів. Наші компанії вже готові поставити підписи під спільними проектами. Крім того, такі засідання стають приводом для окреслення рамок відповідальності один перед одним. Я можу підтвердити слова пана президента про те, що ми дали абсолютно чіткі вказівки прискорити завершення переговорів по і досягненню домовленості і підготовки до підписання щодо зони вільної торгівлі між Туреччиною і Україною. Ми впевнені в тому, що ці цифри 20% зростання товарообігу, ми ставимо з паном президентом ще більш амбітні цілі. Турецька сторона вчергове підтвердила свою позицію по невизнанню анексії Криму і готовності допомагати у звільненні політв'язнів. Двоє кримських татар були звільнені після втручання у цей процес Реджепа Ердогана. На свободу чекають ще 80. Цього разу ми отримали довший список, який одразу передали російській стороні. І мені б хотілося, аби ми слідкували за цим процесом і досягли успіху. У свою чергу, під час обговорення військового конфлікту на Донбасі, Петро Порошенко запропонував турецьким миротворцям увійти до складу миротворчої місії на сході України. Я запропонував пану президенту активізувати наш діалог і в тому числі в підтримки рішення щодо розміщення миротворців відповідно до мандату Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй
Ми довіряємо Туреччині і будемо щасливі бачити, якби Туреччина взяла участь в встановленні миру на Донбасу через розміщення своєї миротворчої місії. Додому в Україну із Туреччини Петро Порошенко повернеться із мантією та у званні почесний доктор політичних наук. Їх президентові України в стінах найстарішої альма-матері Туреччини вручив ректор Стамбульського університету. Ірина Баглай, Іван Єрмаков. Із Стамбулу, Туреччина. Подробиці телеканал «Інтер». Нові американські санкції проти Ірану. Тепер будь-яка країна, яка купить іранську нафту, відчує потужний економічний тиск Вашингтона. Втім, є і винятки. Більше розкаже Антон Годліб. Президент Трамп дотримав слова. Підписав пакет санкцій проти Ірану. Він стосується імпорту іранської нафти, суднобудування в Ісламській Республіці та банківської сфери. Тим самим Білий Дім пускає в хід свою погрозу істотно послабити економіку Тегерану. Через кілька хвилин я підпишу президентський меморандум, щоб почати відновлення ядерних санкцій США щодо іранського режиму. Ми запровадимо найвищий рівень економічних санкцій. Тепер будь-яка країна, яка купуватиме іранську нафту, імпортуватиме в Іран обладнання чи даватиме його банкам кредити, потрапить під американські санкції. Виняток зроблено лише для 8 країн, зокрема Туреччини. Але в цьому списку немає жодної європейської держави. Мета нових санкцій, за словами держсекретаря Марка Помпео, позбавити іранський режим доходів, які дозволяють йому сіяти смерть і руйнування. У Тегерані відреагували на рішення Вашингтона дуже жорстко. Наша нація завжди була сильною, і в цей день народ Ірану повинен бути впевненим, що уряд не боїться нових американських загроз. Уряд зробить все можливе, щоб зменшити наслідки будь-яких проблем. Безпосередня підтримка терористів по всьому світу. Саме у цьому Америка звинувачує Тегеран. На Близькому Сході Іраном створено справжню шиїцьку вісь. Від Ємену до Лівану. Усюди дружні йому угрупування і режими. Головна мета – Ізраїль, якому Ісламська Республіка погрожує знищенням. Саме захист свого основного близькосхідного союзника і є головною метою американських санкцій. Напередодні ізраїльський прем'єр Нетаньягу заявив, що розвідці його держави вдалося запобігти безлічі терактів у Європі, які планувалися Іраном та його союзниками. Щодо нових санкцій, то у Єрусалимі їх вітають, але продовжують стверджувати, якщо Іран не зупиниться на своєму шляху до ядерної зброї, Ізраїлю доведеться зупинити його військовим шляхом. Антон Готліб, Сергій Ауслендер. Подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Напередодні дня визволення Києва в селі Гатне біля столиці поховали захисників та визволителів міста. Це солдати Червоної армії, які загинули в боях під Києвом. Детальніше розкаже Руслан Смещук. Меморіал загиблих у Другій світовій у селі Гатне напередодні дня визволення Києва від гітлерівців тут поховають останки солдатів двох відділень радянської піхоти. Сьогодні відбудеться перепоховання 22 осіб, військовослужбовців Червоної армії, котрі загинули в період 41-43 років під час визволення та оборони міста Києва. На території меморіалу кілька сотень людей різного віку. На почесних місцях – учасники та свідки Другої світової. У нас, як то государство, заведено, що відслужив, відработав і в сторону, нікому вже він не нужен. А зараз, щоб це хоч пам'яті залишилось в молоді, тут проходила лінія фронту. От. Взагалі, при обороні Києва. Зараз люди, як вам сказати, забили о том, що було. А от такі события, як зараз, це вспоминання про минулому. Батько мій був зв'язаний з партизанами. От. Потім доніс із сусідів, видно. От. Прийшли німці, приїхали, вірніше, і поліція. Батька заставили яму вирити, розстріляли в яму, і ти вже в ямі. Ну, а ми всі розбились в городах. Перепоховання невідомих солдатів починається з молебну. Після цього почесна варта Збройних сил України під звуки військового оркестру опускає труни в землю. Останнє вшанування відбувається під залпи почесного караулу.
Після цього випускають білих голубів, як символ того, що душі захисників України вознеслися на небо. Сьогодні проходить 23-я вже церемонія перепоховання. Наша разом з отрядом «Дніпро України» поховали 1165 бійців і офіцерів радянської армії. Ця процедура вона проходить два рази на рік. Вона проходить 9 травня і напередодні Дня визволення Києва. Я вдячний отряду «Дніпро України», тому що це ентузіасти. Вони за рахунок власного вільного часу, власних коштів вже більше 15 років роблять цю благородну справу. Це важливо для нашої країни, тому що люди повинні бачити, що ми шануємо своє минуле, шануємо своїх героїв, які загинули, захищаючи нашу свободу. І це повинна бачити вся країна. Значна частина відвідувачів так чи інакше відчула наслідки Другої світової. Такий заход дуже важливий в наш час, тому що людство, яке зараз живе, повинно знати, наскільки трудна була ця війна, наскільки вона була коварна. Ну, а для дітей влаштували показ техніки тих часів і навіть покатали дітлахів на бронемашині. Руслан Смещук, Дмитро Курченко. Подробиці телеканал «Інтер». Завтра Україна відзначатиме День працівника соціальної сфери. Напередодні свята співробітників будинку для літніх людей у червоній зоні Донбасу привітала ініціатор платформи «Жінки за мир». За словами Наталії Королевської, такі будинки-інтернати – єдина надія для стареньких. І попри бойові дії, інтернат в селищі Нижня жодного дня не припиняв свою роботу. Обідно те, що, звісно, вони не отримують за це ні дополнительної доплати, не отримують ніяких баснословних зарплат. У них максимум кілька тисяч гривень зарплата сьогодні. А люди ризикують життю, персонал не укомплектован, тому що знайти сьогодні сюди працівників дуже складно. Нагрузка двойна, а то і тройна, але відповідальні соціальні служби не бросають людей на передову одні. Неочікуваний поворот у справі зі скандальним будівництвом на столичних Осокорках. Голова організації екопарку «Сокорки», члени якої намагаються завадити зведенню житлового комплексу «Патріотика» на Озерах, потрапив у фінансовий скандал, у чому підозрюють активіста, розкаже Даніл Снісар. До будинку голови так званої громадської організації «Екопарку Сокорки» працівники Державної фіскальної служби навідалися у середу. Вилучили телефони та комп'ютерну техніку. Олександра Пилипенка підозрюють у несплаті податків. За даними правоохоронців, чоловік неодноразово знімав з рахунку значні суми грошей. Тепер у ДФС встановлюють їхнє походження. Відбулися обшуки Державної фіскальної служби України в голови громадської організації «Екопарку Сокорки», а саме в Пилипенко Олександра. Дані обшуки відбувалися на підставі несплати податків фізичною особою, а саме Пилипенком. Заміський маєток ватажка організації розташований на Осокарках. Гараж на дві автівки, нещодавно зведений двоповерховий будинок з мансардою, площею понад 120 квадратних метрів. Усе це на 10 сотках на дешевої землі, вартістю близько 70 тисяч доларів, у сотні метрів від озера Мартишів. За даними геокадастру, територія ця призначена для ведення господарства та випасу худоби, але аж ніяк не для житлового будинку. Є у 36-річного чоловіка й квартира у середмісті. Як нажив, звідки брав та на що використовував тисячі доларів, тепер будуть дізнаватися у СБУ. Наразі відкрите одне кримінальне провадження за несплату податків. Втручанню правоохоронців неабияк зраділи інвестори. На думку вкладників, будівництво патріотики керівники псевдоактивістів зривають через корисливі мотиви. Я приветствую такую инициативу, потому что я считаю, что экопарк Сокорки работает под кем-то и, возможно, за деньги. Пусть служба безопасности Украины выяснит эту ситуацию. Первые лица общественной организации экопарка Сокорки делают все возможное, чтобы устранить одного застройщика и, по идее, завести просто другого застройщика. А люди как инструмент для достижения этого всего. Через постійні конфлікти роботи на будівництві зупинили, а на своє житло чекають понад 400 родин. Дехто гроші на омріяні квадратні метри відкладав не один десяток років. Я колишній військовослужбовець, збирав гроші на це будівництво. Свого житла не маю, але хотів би і інвестую в це будівництво. Але мені заважають. Ми, як інвестори, вимушені були об'єднатися і, відповідно, протидіяти цьому
можна сказати, рейдерському руху. Про законність будівництва і наявність усіх дозвільних документів неодноразово говорили чиновники УКМДА. Дозвіл на зведення житлового комплексу ГО «Екопарку Сокорки» намагаються скасувати у суді. Вчора відбулося чергове засідання. Ми вимагаємо скасування дозволу на будівництво, яке дозволяє забудову озера Небриш і будівництво навколо озера Небриш 43 багатоповерхових 26-поверхових будинків. Захисники забудовника кажуть, підстав для визнання дозволу недійсним немає, а позивач просто намагається затягнути час. Є дії, які вчиняє представник позивача. Вже неодноразово він наголошував на бажанні відкласти, зупинити розгляд справи взагалі до вирішення іншої справи в іншому суді. Ці дії ми однозначно оцінюємо як дії, направлені на затягування розгляду справи. Складається враження, що цей процес затягується просто штучно. Шукаються спеціально прогалини в законодавстві або, можливо, такі моменти, які дозволяють процедурно затягнути цей процес. Це з одного боку, а з іншого боку практично не дає можливості продовжувати будівництво, що є цілком взагалі нелогічним, оскільки забудовник має повністю весь пакет дозвільної документації на проведення цього будівництва. І хотілося б більше зрозуміти і позицію самої міської влади, що вона думає з цього приводу, оскільки дійсно мова йде про соціальний вибух. До розгляду справи Київський окружний адмінсуд повернеться за тиждень. Така тривала перерва знадобилася позивачу для ознайомлення з новими матеріалами по справі. Даніл Снісар, Лариса Зубенко, Павло Лисенко. Подробиці телеканал «Інтер». Корумпованість і так звана боргова яма – основні проблеми нинішньої влади. У цьому переконана Юлія Тимошенко, яка відвідала Чернівці. Почути лідерку Батьківщини на Соборну площу міста прийшли більше тисячі людей. За словами Тимошенко, єдиним виходом із ситуації є оптимізація держборгу. Адже за 4,5 роки Україна накопичила зовнішніх і внутрішніх запозичень майже на рівні річного ВВП. Тимошенко запевнила, має план вирішення проблеми і готова впроваджувати його в дію. У України за всі 27 років незалежності ніколи в житті такого не було, щоб борг України державний і прирівняний борг складав 84% валового внутрішнього продукту. Не існує таких прецедентів в світі, щоб держава запозичувала під 13% максимум 1-2%. І ми все готуємо для того, щоб навіть той борг, який у нас є, обслуговувався не більше, ніж під 3% річних. Як покращити обслуговування клієнтів і чи можна заощадити на енергоносіях? Регіональна газова компанія розпочала навчання своїх співробітників. Обіцяють в стислі терміни наблизитись до європейських стандартів. Які зміни чекають газовиків і чи позначаться вони на споживачах, дізнавалися мої колеги. Програма розвитку лідерства в регіональній газовій компанії працює вже майже півроку. На першому етапі до неї було відібрано 50 співробітників. Їх розбили на 11 груп, які разом з Києво-Могилянською і Львівською бізнес-школами розробили проекти щодо поліпшення роботи газових компаній і збільшення якості послуг. Своє бачення, як саме вирішити деякі проблеми, представила команда «Криворіжгазу». Кадровий фахівець Катерина Гаркава каже, аби їхня ініціатива незабаром запрацювала, її мають підтримати менеджери компанії. Проект полягає у тому, щоб зв'язати особистий кабінет споживача з нашою системою RGC DOCS, тобто документообігом, для того, щоб клієнт міг бачити в онлайн-режимі всі етапи виконання послуг, які ми пропонуємо. Наразі це реконструкція системи газопостачання та повірка лічильників газу. Це досить такі живі теми. На презентації команди лідерів було представлено 11 проєктів. Теми різні – енергоефективність будинків, розумні лічильники, контроль за виконанням послуг, ремонт імпортного опалювального обладнання тощо. Деякі ідеї зацікавили менеджерів. Сьогодні був презентований дуже цікавий метод внутрітрубного обслідування газопроводу, тому що сьогодні є складності з вскриттям дорожнього покриття в містах або з переходами под железнодорожными путями. Поэтому сегодня как раз была такая система интересная роботизированного обследования внутритрубного, поэтому будем на это обращать внимание. Такі проекти і навчання персоналу незабаром виведе компанію на новий рівень, стверджують фахівці. Сьогодні, несмотря на дуже складну ситуацію у нас, це і убиточний тариф, і отток кадрів, але все одно основну
задачу мы не снимаем. Она у нас остается всегда, это безаварийное стабильное газоснабжение. И вторая важная задача – это увеличение качества сервиса для наших клиентов. Під час презентації перемогла програма RGC Production, яка передбачає виробництво обладнання для газових мереж. Проте й інші інновації будуть згодом впроваджувати, впевнені організатори програми лідерства. Сьогоднішній захід – це завершення цього першого етапу. Це не закінчення, це просто завершення першого етапу. Люди далі працюють. Але ми нам вже анонсували, вже закінчився відбір в другу групу навчання за таким же процесом. Тобто спочатку навчання в бізнес-школах, реалізація проєктів, презентація. І таких груп, щонайменше 4, я думаю, ми підготуємо. Вже наступного року команду лідерів планують збільшити мінімум до 200 співробітників. Їхня робота і стане основою якісних змін в регіональній газовій компанії. Константин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер». Нові пожежні автомобілі отримали рятувальники Буковини. 4 машини вітчизняного виробництва незабаром відправляться в підрозділи управління служби з надзвичайних ситуацій. Вони обладнані спеціальним відсіком для піноутворення і використовують значно менше пального. Орієнтовна вартість однієї автівки – близько 5 мільйонів гривень. Ще одну новину повідомив очільник МВС. У бюджет наступного року заклали підвищення зарплати для поліцейських та рятувальників на 30%. Планують також нововведення щодо кредитів на придбання правоохоронцями власного житла. Якщо ти в сім'ї родив дитину, государство стимулирует 5% снимает с ипотеки, еще ребенка, еще 5%. Отслужил 10 лет, снимается 10%. Таким образом, чтобы к концу срока ипотеки офіцер або сержант має можливість отримати компенсацію від держави до 40%. Наша філософія заключається в тому, щоб хлопці думали тільки про службу і не думали про те, що у них буде чекати негативне завтра. Міжнародний день залізничника відсвяткували в Україні. До професійного свята в столиці відбулася низка заходів, серед яких відкриття експозиції, де презентували нові інфраструктурні проекти. Подробиці знає Юлія Жешко. 270 тисяч працівників з усієї України. Майже половина з них віком до 35 років. Відтоку кадрів не передбачається, а кваліфікації робітників можуть позаздрити найбільші корпорації світу. Такі дані публікує найбільший роботодавець в країні – ПАТ «Укрзалізниця». До Дня залізничника влаштували справжній інтерактив. Усе, чим може пишатись українська залізниця, зібрали в столичному мистецькому арсеналі. Сюди запросили гостей. Декілька тисяч працівників залізниці із більшості областей країни прибули відзначити професійне свято. Хочемо в першу чергу показати те, що «Укрзалізниця» вона змінюється, вона трансформується. І саме тому тут представлено 3 основних зали. Пункт відправлення – це наше минуле, подорож – це наше сьогодення і пункт призначення – майбутнє. Саме трансформації залізничної галузі присвятили експозицію. А за останні роки змінилось немало, кажуть працівники. Компанія змінила вектор в плані того, що почали ставити акцент на молоді, тому що це наше майбутнє. Якщо не буде вливання нових молодих кадрів, спеціалістів, не буде майбутнього компанії. Змінилося саме відношення пасажирів до «Укрзалізниці» і також керівництва до пасажирів. Якщо раніше потяг мав на меті лише доставити пасажира з точки А в точку Б, то тепер неабияку увагу приділяють сервісу та комфорту. Самі залізничники кажуть, змінами задоволені. Проте зізнаються, професія досить складна. Вона складна, вона відповідальна, вона необхідна. Вона та, яка потребує якості від людей порядних. Відповідальність до людей, бо це і життя людей, яких перевозять пасажирів, і цінність вантажів. Колишня та сучасна залізниця й досі мають багато спільного. Але нові проекти орієнтуються на надрозвинені технології таких країн, як Австралія та Північна Америка. Ми прагнемо, аби людина могла займатися суто стратегічними задачами. А вже сама система контролюватиме рутинні операції.
Вау-експозиція включає в себе і презентацію нових проєктів, серед яких залізнична дорога з Києва до терміналу Д аеропорту Бориспіль. Унікальність цієї залізниці в тому, що тут повністю оновлена сигналізація, централізація та блокування на повністю на всій ділянці залізниці. Тобто тут нові світлофори, нові знаки, повністю нові стрілочні переводи. Будівельні роботи вже завершені, кажуть працівники. Презентувати новий проєкт обіцяють вже за кілька днів. І додають, за роки незалежності цей залізничний шлях перший, що побудований з нуля. Проте і на цих досягненнях ПАТ «Укрзалізниця» зупинятись не збирається. Залізну дорогу, як і систему праці, постійно вдосконалюють. Юлія Жешко та Володимир Самченко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності UA. Я бажаю вам гарного вечора і до зустрічі.